Вітаю, друзі! З вами Максим Казарев. Унікальна ситуація трапилась з українським коміком, який з невідомих нам причин вирішив, що він політик. Але ця ситуація з часом буде вивчатись провідними світовими психіатрами, і, можливо, цей кейс, як люблять називати сучасні політики, буде розглядатись та розбиратись у всіх світових медичних вузах. Дивіться, що сталося. Людина. Комік, притула, видумала тест на дебіла, підлаштувавши все так, щоб пройти цей тест на дебіла, і з тріском цей тест саме провалив. Свій тест диватися на те, що яка частина українського суспільства, яка нещодавно не пройшла тест на дебіла, як я це називаю, кейс з пінгвінами. Ну тобто, вже то я не знаю, вже треба. Ну вже діти в садочку мають розуміти, все, що запускає шарій, це лайно. Ну, тобто, якому немає віри від слова взагалі. Але ні, я читаю це цей весь тришняк. Ми не будемо донатити, діть пінгвінів заберіть. Так ти і не донатив ніколи, чувак. Ось люди не розуміють там важливість, наприклад, цієї антарктичної експедиції. І чому нам важливо там бути на цій, на цій просто горі корисних копалень, яку колись будуть розкопувати? А, і тому, ну. В мене немає там запитань до е, частинки людей, які після 26 місяців повномасштабного е, вторгнення на одинадцятому році війни загалом не знайшли своє місце в цьому хаосі війни. Ні, ну ти знайшов своє місце в хаосі війни, як ти кажеш, волонтер. До речі, притула, де супутник? Притула, де звітність по спартанам. Куди пішли народні кошти? Притула, чи отримуєш ти гроші в свій фонд від олігархів? Якщо так і ти йдеш в політику, це не прикрита корупція. Притула, відкрий фінансову звітність свого фонду, щоб ми подивились, чи не крафти. Чому не відкриваєш кейс з пінгвінами? Скільки там виділили 11 мільйонів доларів, як ти кажеш? Притула, ну ти ж йдеш в політику. Я бачу, від коміка до політика ціла прірва. Ти, коли виходиш в ефіри, готуйся. 11,6 мільйонів доларів. 11,7 мільйонів доларів. 2,2 мільйони доларів. 6,3 мільйони доларів. Все це на антарктичній експедиції. 1,5 мільйони доларів. Як вам такі суми? Ні, ну то все 11 мільйонів. Притула, а як ти там фінансову звітність в фонді ведеш? Ти що, не можеш цифри додати? Хто там скандал з пінгвінами запустив? Російський пропагандист? Притула, ти погано готуєшся до ефірів. От 9 лютого 2022 року. Сайт слово і діло, аналітичний портал Україна в Антарктиді. Скільки з держбюджету витрачають на станцію академік Вернацький? Де в цифрах? Все показано, скільки було виділено коштів. Стосовно ціла купа корисних копалин, ти знаєш, як би притула, я розкажу тобі таємницю, тільки нікому не кажи. Ця купа корисних копалин знаходиться на такій глибині, що навіть у американців та китайців нема грошей, щоб ці корисні копалини дістати. З Ну, це так, матчастинка невелика. Хоча так Притула, ця експедиція дуже потрібна. От 9 листопада 2023 року субантарктичні пінгвіни біля станції Вернацького знесли перші яйця. Велика стаття 11 яєць від пінгвінів біля антарктичної станції Вернацького. Мали б бути ще два яйця керівника дикого, але він на той час був в Україні, строїв себе великого військового експерта. Стосовно антарктичної експедиції, вона діє з 2011 року, але чомусь під час війни коштів стало виділятися все більше і більше. От цікава інфографіка. Як виявилось, найбільше бюджетних коштів на дослідження Пінгвінів та Антарктиди було виділено під час повномасштабної війни в правильний момент. Ну, правильний момент в лапках для шахраїв. Аналітичний портал слово і діло, який в 2022 році до повномасштабного вторгнення вже, як я показував, підіймав тему виділення коштів на цю сумнівну експедицію. Як ви знаєте, я виходжу на кожну акцію підтримку захисників Маріуполя, людей, які з 2022 року знаходяться в московицькому полоні. Прошу не залишатись вас байдужими, не мовчи. Полон вбиває анонс заходів на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону всіх полонених та зниклих безвісти. На... на жаль, захисники Маріуполя та Азовсталі лишаються у полоні вже третій рік. Тож запрошуємо вийти на акції, аби нагадати про них інших полонених та безвісти, зниклих та підтримати родини. Я виходив на всі акції, в якому місті я не знаходився. Я бачу, що хлопці та дівчата виходять і я. Виходжу разом з ними. Обов'язково не можна забувати про наших військовополонених. Я вважаю, що це справжні герої. А тепер дуже цікаві дані. Уважно придивіться: оголошено збір коштів на лікування добровольців з Азову і правого сектору. Сто янголів патронатної служби Азову об'єднали, щоб зібрати 5 мільйонів гривень на лікування та реабілітацію героїв. Підтримай збір, допоможи герою Зазову стати на ноги, розігруємо красиві арт-тубуси. Наші військові, важко поранені під час бойових дій, постійно потребують допомоги. Постійно потребують нашої з вами підтримки, бо підтримки від держави замало. І в той самий час, оголошуючи такі збори. Третя штурмова бригада, яка створена на основі Азову, фотографується на антарктичній станції, і пише: Антарктика вривається, третя штурмова вже на півострові. І поки наші науковці працюють задля розвитку української науки, ми продовжуємо працювати для того, аби знищити ворога. Ну і питання логічне виникає: ну чому? Чому ви це марнотратство підтримуєте? Коли військові Азову, на базі якого ви створені, потребують допомоги, півтора мільярда гривень виділено на пінгвінів, а ці гроші могли б піти на лікування хлопців. І не треба було б збирати 5 мільйонів гривень з миру по ниці. Чому ви так робите? Я все ж таки зрозумів, чому кабінет міністрів на чолі зі Шмигалем, продовжує виділяти такі величезні гроші під час війни на дослідження пінгвінів. Свій до свого. По своє. Як ви знаєте, в політичній площині процвітає квітне просто проституція політична, ну і проституцію серед пінгвінів приховували 100 років. Книга під назвою Полярна інтрижка описує сторічне замовчування шокуючих фактів щодо поведінки пінгвіни. Проституція у пінгвінів непристойна. Поведінка, все про наш український політику. Або чому досліджують пінгвінів? Може, тому пінгвіни геї вкрали їй це пінгвінів, лесбіянок в, в надії знову стати батьками. Це обов'язково треба досліджувати. Продовжую повторювати: в мене 100% зв'язок з моїми дописувачами на Ютуб-каналі. Я читаю кожен коментар. І Сергій Піскун написав: Дикі в інтерв'ю Лапіну був значно більш переконливий, ніж автор цього відео. Переконливий в тому, чому потрібно виділяти гроші на пінгвінів. А я вважаю, що витрати такі величезні на антарктичній експедиції є марнотратством. І ще, шановне, хочу, щоб ви. Послухали обов'язково депутатів Верховної Ради України, чому марнотратство продовжується. Кінотеатри будуть отримувати бюджетні кошти за порожні зали на сансах англійської. Хочу нагадати, що англійську в нас розуміє так, щоб дивитись фільми без перекладу, ну відсотків 5-7 українців І під час війни будуть отримувати власники кінотеатрів. Бюджетні кошти. Крутити англомовні фільми без кінця і отримувати за це кошти. Компенсація або субсидії. Ну, як хочете це назвіть на свою діяльність. Як завжди, нотка позитиву в кінці відео: екс-мер Ріо де жанейро підключився до засідання мерії просто з туалету. У сейловірядого Кау. Сейлови замая. Піска судді у камера по фаво. Ефейтамент. Ефейтамент. Я так розумію, в Бразилії вирішили копіювати український політикум. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій ютуб канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.